Пан Павло хизується обновкою, яку кілька днів тому його під'їзд отримав. Натискає легко, приїздить швидко. Тепер любо спускатись та підніматись, каже мешканець. До того ж тихо та, головне, безпечно. Однак ще два місяці потому у 30-річний ліфт, який на ладан дихав, заходити було просто страшно. Дири огромні, була велика вероятність ребенку поранить или ручку от любопытства, или ножку. Ну, он ездил не больше 20 дней в месяц. Ремонтировали, меняли, заедали кнопки, трос меняли, реле. Очень много проблем с ним было. Он просто выработал свой ресурс. На житловому масиві пару з подібних ліфтів встановили вже 5. Обміняти стару на нову кабінку мешканці можуть не лише через критичний стан. Більше шансів у тих, хто справно платить за обслуговування. Організована програма по заміні старих ліфтів на жилмасиві «Парус». Перед цим йде у нас технічний експерт, обслідує дані ліфти, вибирає ті ліфти, які требують непосредственно заміни, требують заміни купе кабіни, і після цього виконується заміна купе кабіни. В Ленінському, Красногвардійському і Самарському районах, де ми обслужуємо ліфти, проблем фактично не буває. Новий ліфт не тільки встановили, але й випробували разом із першим заступником міського голови Анатолієм Крупським. До кінця жовтня заплановано встановити ще 10 купе кабін на житловому масиві «Парус». Ірина Селій, Володимир Позняк, новини 9 каналу.